Пан Василь – вчитель фізики. Заняття для учнів проводить дистанційно із шелтеру, де наразі живе. Раніше чоловік проживав у місті Сєвєродонецьк Луганської області, але через війну був вимушений покинути свою домівку. Про цей шелтер нам розповів Павло Томашевич, коли ми мешкали ще в 11-й школі міста Ужгорода. Загалом умови подобаються в даному шелтері. Чому? Тому що ми тут можемо користуватися кухнею, ми можемо користуватися душем, ми можемо користуватися пральнею, тобто забезпечити більш-менш нормальне своє існування. Шелтер організували на базі колишньої поліклініки номер 2 в Ужгороді. Це відділення тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, це наш структурний підрозділ. Наразі тут проживає 105 осіб. З них 26 неповнолітніх дітей. В основному старші всі люди, пари старшого віку, тобто діток у нас не так уже й багато. Переселенці з більшості з Донецької і Луганської областей, частково з Харківської. Провели ремонт та відреставрували приміщення за рахунок міської ради. Також благодійники закупили меблі та техніку. Брали участь у облаштуванні внутрішньому самого об'єкту. Це громадська організація «Неємія», громадська організація «Проліска» і УВКБ ООН. Вони нам допомогли з побутовою технікою, меблями, облаштуванням самих кімнат для переселенців. Закупили нам ноутбуки. Заселили людей у липні. Загалом в шелтері є житлові кімнати, а також пральня, кухня, санвузли, клас для занять та зона відпочинку. Дорослі та діти мають можливість займатися з психологом. Це є один із наших дитячих майданчиків, так званий відпочинковий майданчик, де дітки відповідно різного віку можуть проводити час. Це для молодшого віку, це трошки для старшого віку. Телевізор у нас тут також є підключено. Питання в тому, що у нас є 26 діток різного віку, це і молодші садиківського віку, і вже більш дорослі, і підлітки, і відповідно кожен якось будує свою сферу інтересів, так збираються групками. Більшість людей – це з доволі таких постраждалих регіонів, багато із сімейними проблемами. І вони досить активно працюють із нашим психологом, які постійно сюди приходять. Також у цьому приміщенні облаштоване укриття. Воно також під час ремонту було поновлене. Це наше бомбосховище. Під час повітряної тривоги відкривається медиками нашими. І, відповідно, ми сюди спускаємося, якщо є в цьому потреба. Бачите, всюди це свіжий ремонт зроблений. Це в нас така величезна територія бункеру. Так, це... Тут у нас знаходиться туалети. При потребі все передбачено державними стандартами. У майбутньому на території планують облаштувати дитячий майданчик, аби дітлахи могли більше часу проводити на свіжому повітрі.